Сьогодні маємо 1069 учнів у всій школі. З них 481 дитина навчається у початковому корпусі. Але мушу зробити таку ремарку. Початковий корпус розрахований на 15 класів, а наразі ми маємо 17 початкових класів. Це по 4 паралелі у першому, другому, третьому класі і 5 паралелей у четвертому класі. Не сталося. Тому у основному корпусі маємо 2 приміщення, які вже повністю закріплені за другим класом і тепер за четвертим класом. Якщо говорити про, ну, скажімо, про умови навчання у початкових класах, я так розумію, тут не погані, це новий корпус. У нас корпус новий. Не можу жалітися на умови навчання. Дуже хороші умови, класи, гарні, світлі, просторі, за що хочу подякувати і державі, і батькам. Обов'язково і батькам. Дуже маємо гарні вбиральні, за що хочу подякувати Івану Івановичу Бушку. Він нам допоміг у певний час, дуже гарні вбиральні у початковому корпусі. Так, умови хороші. Маємо у початковому корпусі інтерактивний комплекс. Так само дякуючи Івану Івановичу Бушку, мушу це сказати, бо це є реалії, це є правда. Я вас цього не звідав. Ні, але я кажу, бо то є правда. То я, розумієте, не можу говорити або скривати те. Так що всі умови є для того, щоб дітки навчалися. Зміни відбулись лише у програмах, методичних рекомендаціях і критеріях оцінювання. Що ж, деталізувати маленько? Що ж саме змінилось? Було усунено дублювання програм, дублювання тем, великих тем з предметів. Також було здійснено компетентісний підхід до навчання. Змінено 13 програм нашої початкової освіти, навчальних предметів. Конкретно у першому класі рекомендовано користуватися учням простим олівцем. Це за згодою вчителя, бажано в адаптаційний період. Вчитель вирішує, коли саме закінчується цей адаптаційний період, коли дитина готова до змін, готова до навчання, тобто вже адаптаційний період закінчився. І вона може користуватись свідомо ручкою, іншим приладдям. Також не рекомендується користуватись червоною ручкою в цей же адаптаційний період. Може вчитель користуватись іншим кольором для того, щоб показати, як дитинка правильно виконала цей елемент, чи написала ту чи іншу. А чого не можна червоною? Він поганий? Такий колір, чи комуністичний, чи який він? Ні, він не є комуністичний, але для того, щоб не травмувати душу дитинки, тому що в перші дні навчання це для дитини важко. Вона кожну помилку сприймає як дуже велику біду, скажімо так. Так, ну це який клас? Дітки добре підготовлені з дитячих садочків. Хочу подякувати вихователям дитячих садків, що так гарно підготовлені, ручки знають тримати, рука виписана. Сьогодні в нас перший урок був. Я вдячна і батькам, що таких гарних діток до мене записали, і вихователям, які їх виховали. І буду старатися робити так, по-новому. Мені у моєму наборі 4 роки нам зробили новий стандарт, по якому ми мали вчити. Той стандарт провалився. Чому провалився? Що там недобре було? Так, значить, там недобре було те, що програму так перевантажили, що природознавство у 4 класі відповідало учням старшого класу, там і астрономія, і біологія. У 4 класі? У 4 класі. Ужас. І... А тепер є вона вже чи ні? Ну, тепер ще діти вчаться по цьому новому стандарту. Слава Богу, що в дітей є засоби масової
комп'ютери і можуть все знайти тих, кого цікавить, але не всіх дітей цікавить така обширна інформація про корисні копалини, про космос, про підводний світ, про транспорт їх цікавить, і наземний, і водний, і повітряний. Це те, що недобре, і воно далі продовжується. Обіцяють спростити цю програму, але так, як я вже ознайомилася з усіма вимогами до цієї програми, то зовсім вона не спрощена, лише трішечки розв'язали вчителі руки, що до якісної подачі знання може йти різними шляхами. Скажіть, дітки, а ви співали? Ви любите до школи ходити чи ні? Так! Усі люблять чи хтось не любить? Так, усі люблять. А я не люблю, бо я люблю спати. Ні! Хто вам все любить у школі? Вчитися, радитися, їсти, грати, добре. Видно, що садок працював попередньо. Хороші, емоційні, жваві, маленькі, ще цікаві. Ви і в попередні роки працювали. Працювали, так? Я не перший рік працюю. Не перший рік. А от бачимо, все такі зміни якісь пробують у програмі зробити. Як вам це видається? На краще воно чи буде видно потім? Будемо бачити в процесі. Ви знаєте, що не завжди всі зміни, які відбуваються, вони є в плюсі. А зараз будемо бачити, як воно буде получатися. Ну, більше треба звертати все-таки увагу, напевно, на думку тих людей, які працюють з дітьми. В процесі... Не дуже тепер спілкувалися, не дуже питали у вчителів, так я розумію? Ні, ну так, напевно, вивчалася думка якось, не могли вони зразу взяти і змінити так. Питання це вивчалося, брали, проводилися певні дослідження. Ну, як воно буде, ми вам скажемо... В процесі роботи.